Вечір вівторка, 19:00, і ми готові розповісти про події дня сьогоднішнього. Інформацією поділимось вже за мить. ЗНО у розпалі. ДАІ гастролюють пришкільними таборами. Дитинством запахло у мерії. ЗНО-2014 стартувало. Першим випускники складали тест із іноземної мови. У Вінниці це англійська, німецька та французька. Тестовий зошит має 43 питання, на вирішення яких учням надають 2 години часу. Аби потрапити до пункту здачі ЗНО, абітурієнти мають пред'явити паспорт, сертифікат та запрошення. У Катерини Прокопенко сьогодні відповідальний день. Дівчина складає тести зовнішнього незалежного оцінювання. Каже, сподівається на прихильність долі та фортуну, хоча й готувалася до екзаменів понад 1,5 роки. Довго, напряжено, серйозно і переживали, і займалися, і все робили, щоб щось здати, хоч щось написати. Таких, як Катерина, у Вінниці понад 3,5 тисячі. Кожен може скласти іспити максимум з 4 предметів, в залежності від того, до якого вишу згодом планує вступити. Для екзаменування у місті облаштовано 11 пунктів. Система побудована таким чином, що дитина, якщо вона навчається в 3-й школі, вона ніколи не буде писати зовнішнє незалежне оцінювання в 3-й школі і буде писати в іншій школі, і в неї ніколи не буде присутній на зовнішньому незалежному оцінюванні любий вчитель любого предмету, який працює в загальноосвітній школі номер 3. Один з пунктів тестування у 4-й школі. Випускники під її стінами зібрали ще за годину до початку іспитів. Вони здаватимуть ЗНО з англійською. Кожен при собі має лише документи, ручку та пляшечку води. Жодних книжок, тим більш мобілок, планшетів чи ноутбуків. Перед екзаменом короткий інструктаж, а далі 2 години наполегливої праці для відповіді на 43 питання тесту. Всі діти абсолютно знаходяться в рівних умовах, і в них абсолютно у всіх однакові запитання. Плюс перевіряти буде незацікавлена особа, яка навіть не знає, чию роботу вона перевіряє, тому оцінки будуть максимально об'єктивними. Аби результати дійсно були справедливими, все тримається під суворим контролем. Можна виходити до туалету, але їх супроводжують чергові по коридорах, плюс на коридорі їх може зустріти Державна служба охорони і зробити перевірку металошукачем. Тестування стартували сьогодні і триватимуть до 27 червня. Про результати зовнішнього оцінювання абітурієнти зможуть дізнатися на своїх персональних сторінках на сайті Регіонального центру оцінювання якості освіти. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта». Державтоінспекція вчителює в літніх таборах. Дітям читають лекції на тему «Безпека на дорозі» та вчать їх правилам дорожнього руху. Теорію підкріплюють інформаційним матеріалом і за допомогою картинок відпрацьовують різні ситуації на проїжджій частині. Аби навчання проходило легко, працівники ДАІ дозволяють дітворі посидіти на скутері та в екоавтомобілі, який патрулює дороги державного значення та працює як на бензині, так і від акумулятора. Крім того, спробувати себе у ролі інспектора ДАІ. В перший день роботи шкільного табору «Зорепад» при Палаті дітей та юнацтва даївці спеціально привезли сюди техніку. На черзі у них ще 27 вінницьких пришкільних таборів. В управлінні ДАІ кажуть, головна мета таких відвідин – привчити дітей дотримуватись правил поведінки на дорозі, в першу чергу для їхньої ж безпеки. Я дізнався багато правил дорожнього руху нових, дізнався, що знаходиться у державній інспекції в машинах, поговорив по рації. Я там відчував радіомілюціонер. Класно. Все окей. З початку 2014 року трапилось 9 дорожньо-транспортних пригод за участі дітей. Значить, 2 дорожньо-транспортних пригоди з вини дітей. Для того ми в ці табори приїжджаємо, щоб доводити дітям правила дорожнього руху. Біометричні закордонні паспорти для українців на підході. Кабінет міністрів постановив розпочати їх виготовлення, оформлення та видачу із 1 січня 2015 року.
Урядовці затвердили зразок бланка, технічний опис і порядок оформлення. Власникам існуючих закордонних паспортів не варто одразу ж бігти та міняти старі на нові. Вони залишаються дійсними на весь виданий період. І це ще не все. У другій частині випуску ми розкажемо. Відкрита газова служба. Що їдять українські солдати? Готівка лімітована. Кримчанам урізали мінімальні зарплати. Донедавна в бюджетній сфері вона складала більше 5,5 тисяч рублів, або майже 1600 гривень. Тепер Мінсоцполітики окупованого півострова пропонує встановити в республіці на перехідний період зарплату бюджетникам на рівні 4627 рублів. В перерахунку кримські вчителі, лікарі недоотримують майже 300 гривень, решта працюючих – більше 400. На материковій Україні мінімальна зарплата у червні складає 1218 гривень. Бійці, які протистоять агресору на сході України, голодними не залишаться. Про це турбуються у військовій частині, що дислокуються в Козятині. Там розміщується єдиний на усі Україну цех з комплектації сухих пайків. В рік тут виготовляють майже 500 тисяч проднаборів. Чим годують українських солдат? У матеріалі Ростислави Зарубінської. Щоденний продуктовий раціон українського військового включає сніданок, обід та вечерю. Сухий пайок достатньо калорійний, містить каші, паштети і навіть мед. Все це фасується у військовій частині, що у Казатині. В наш повсякденний набір сухих продуктів входять консерви м'ясні, консерви м'ясорослинні, сугубо вітчизняного виробництва, які зручні у використанні тим, що вони відкриваються без допомоги консервовідкривача. До складу пайків також входять галети, цукор, мед, чай звичайний, пакетований, кава розчинна натуральна. Також входять серветки гігієнічні та серветки вологі. Щоденно у цеху збирають до 2,5 тисяч сухих пайків, а при додатковому навантаженні – до 4 тисяч. Продукцію перед фасуванням перевіряють у Київській ветеринарній лабораторії. Тож якість, кажуть пакувальники, гарантована. Ба більше, на відміну від наборів, що комплектували раніше, в цих пайках більше консервів. Та й сама продукція смачніша. Якщо раніше в пайку лежали 100-грамові баночки, там паштету і сніданку, зараз у нас 325-та консерва, каші і сніданок, і печінковий паштет. Мед додали, каву. Вітчизняні сухі пайки повністю задовольняють добову потребу солдат у харчуванні. Кажуть фахівці, за смаковими якостями та калорійністю вони навіть перевершують натівські. На сьогоднішній день ця військова частина єдина в Україні, де пакують продуктові набори для бійців. Фасують тут також комплекти для спецпризначенців. Близько 500 на добу. Ця їжа більш калорійна та розрахована на групу з 10 чоловік. Аби її приготувати в польових умовах, місцеві військові розробили міні-польові кухні та триноги. Три ножки поставили, і ось такий патрубочок у нас, як би сказати, коліно, воно тут же теж стоїть, збирається в місці. І до них ставиться паяльна лампа. Вони компактні, розбірні і дають можливість приготувати окремому підрозділу чи блокпосту іменно гарячу їжу безпосередньо, яка вкрай необхідна людині хоча б раз на дві доби. Коштує сухий пайок 50 гривень. На рік у військовій частині їх фасують до півмільйона. Ростислава Зарубінська, телеканал «Віта». Нацбанк хоче обмежити граничний обсяг розрахунків готівкою. Відповідний проєкт постанови розміщено на його офіційному сайті. Сьогодні поріг становить 150 тисяч гривень. За планами регулятора, в майбутньому не сягатиме 100 тисяч. Зумовлено це збільшенням готівкової маси грошей в українців. А в цей час в банківській системі спостерігається їх нестача. Нацбанк приймає зауваження та пропозиції до запропонованого проєкту до 1 липня. Відкрий двері газовикам, убезпеч себе та свою родину. Саме такий меседж ось уже який рік намагається донести до людей Вінниця Газ. У 20% випадків й досі марно. Планові технічні обстеження у місті проходять систематично із 115 тисяч. Цьогорічних перевірок у тисячі абонентів не все гаразд. Частіше за все трапляються самовільні втручання в роботу газових приладів. До чого це може призвести далі у сюжеті? Добрий день. Сьогодні служба газу веде перевірку у будинку по Петра Запорожця. Анна Буховська до своєї квартири інспекторів пускає без проблем. Мовляв, бо приховувати їй нічого. Пускаю.
Може, є люди бояться, що золото, нехти бояться. В мене немає. Перевірка проходить за стандартною процедурою. Майстри обстежують, чи немає витоку газу на з'єднаннях труб. На все про все витрачають до півгодини. Як є колонка, трохи довше. До квартири Анни Іванівни немає ніяких зауважень, тож господарка проходить просто інструктаж. Радимо, щоб не забували, як варять пічку, не заливати, тому що дуже багато факторів, що люди лишають газову плиту. Був випадок у мене, що лишила, пішла, прилягла, а висів шнурок з грибами і загорівся. Цей шнурочок і пішло до тюлі, і була пожежа. Але не усі мешканці висоток так прихильні до газовиків. У 20% візитів люди не відчиняють їм двері. Причини різні, а от загроза для всіх одна. Є правила співмешкання в таких будинках. Якщо один буде себе погано, то буде зриватися весь будинок. Тому ми маємо попасти в усі квартири. Часто густо власники квартир самовільно обладнують свої помешкання. Встановлюють газові прилади там, де вони не передбачені проєктом, використовують вентиляційні канали не за призначенням. Собі мають комфорт, а от життя сусідів ставлять під загрозу. Травлять їх чадним газом. А ще газ просто крадуть. 3 дні назад нашими слісарями при обході на вулиці Гончарова і Білінського обнаружена самовільна врізка. Притом врізка на різьбовому з'єднанні в підземну частину газопроводу, на вході в дом. Ми не говоримо, що воровство газу – це таке діло. Ну, це можливі наслідки чревати тим, що мог дом злетіти на воздух. До трагедії може призвести і руйнування вентиляційних систем в багатоповерхівках. Зазвичай це трапляється, коли власники переплановують квартири. В газовій службі радять спочатку погодити плани із спеціалістами, аби потім весь дім не сидів без газу. Ольга Сольвар, Олександр Малий, телеканал «Віта». У Вінниці з молотка підуть земельні ділянки на лівому березі ставу Поділля. Після експертної оцінки кожної ділянки розпочнуться відкриті аукціони, на яких усі бажаючі зможуть придбати клаптик землі розміром від 5 до 10 соток. Попередньо планується, що продаж відбудеться вже восени. Переможе, звісно, той, хто заплатить більше. Отримані гроші поповнять бюджетну статтю розвитку міста. Така практика в Вінниці буде застосована вперше. Загалом під приватну забудову продадуть понад 4 гектари землі. Враховуючи нормативну грошову оцінку землі в тому районі, можна було б виставляти на старт десь в приблизно 1,5-2 тисячі еквівалент доларів за 1 сотку землі там на аукціоні. Але знову ж таки, сьогодні і зовсім трошки інша ситуація економічна в державі, і я думаю, що і політична в тому числі, тому можуть бути певні загрози, що ціна може бути меншою. Хол міської ради перетворився на дитячий світ. М'які іграшки, картини, прикраси, орігамі і усе створено руками малечі вихованців Палацу дітей та юнацтва. Так вони прозвітували про ще один творчий рік. Спочатку виставка проходила у палаці, там було до 1500 робіт. Кращі з кращих увійшли до пересувної експозиції, її назвали «Мріями окрилені серця» та присвятили Дню захисту дітей. Це вже стало традицією, тож діти наполегливо працюють над своїми творіннями ще з 1 вересня. У тебе з'являється таке натхнення, коли ти створюєш свою іграшку, і особливо, коли ти її даруєш. Ти вкладаєш в неї багато енергії, а взамін отримуєш набагато більше, тому що всі оточуючі дуже раді цьому. Щоб плекати здібну творчу особистість, потрібно обов'язково, щоб в неї була та ніша, в якій вона може реалізувати свій творчий потенціал. Я дякую нашим дорослим наставникам, які роблять все для того, щоб ми з вами, діти, були самодостатніми. Сьогодні, 3 червня, вперше випробовували парашут, стартували перші у світі автомобільні гонки та почали продавати перші мобільні телефони. А ми з перших вуст подаємо найсвіжішу інформацію щодня. Тож залишайтеся з телеканалом «Віта». Сьогодні ставимо крапку, завтра буде більше. Випуск традиційно завершує прогноз погоди. До побачення. 4
червня у Вінниці мінливо-хмарна погода, короткочасний дощ, місцями сильний, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду, пориви 15-20. Температура повітря вночі 10-15 градусів тепла, вдень плюс 20, плюс 25.